9 травня 2013-го у Херсоні ще з 8 години ранку на площі Героїв Сталінграда почали збиратись люди, щоб у святкових колонах пройти до Парку Слави і низько вклонитись воїнам-визволителям, які врятували світ від фашистської навали. Настроєння тільки одне – празднічне, побєдне. Я служив на Краснознам'янному Северному флоті на атомних підводних лодках 16-ракетних. От я їх осваював, приймав в заводі в промисловості, іспитував, тонув на глибині 210 метрів. Так що… Ну, героя не вийшло. Да. А от Василь Гаврилович пройтись урочистою ходою лише мріє. Здоров'я вже не дозволяє. За парадним маршем йому доводиться спостерігати зі сторони. На долю ветерана випало чимало військових операцій, а перемогу над німцями святкував в Угорщині. Був в Венгрії в це час. І вечором, смотрю, йдуть толпи народу. Боже мой, говорять, кончилась війна. Ми тоді почали всі стріляти. Першими від площі Героїв Сталінграду рушили машини з ветеранами та учасниками бойових дій. Слідом за ними – військова техніка та багатотисячна колона людей. Втім, цього року чи не найбільша увага херсонців була прикута до групи, яка крокувала попереду. Комуністи разом із жителями міста несли у руках не лише прапори перемоги, а й портрети своїх родичів, які брали участь у Великій Вітчизняній війні. Ми вышли с фотографиями тех, кто не дожил до этого дня, но кто мечтал пройтись по улицам городов, населенных пунктов, обнять жену, поцеловать детей своих. И думаю, Компартия очень правильно поступила, что вместе с живыми, с теми, в кого в сердце живет память, проходят те, кто погиб в годы Великой Отечественной войны. Ему портрет моего деда, похоронка на которого пришла 9 мая 1945 года. Четверо дітей осталось сиротами. Ніна Васильівна несе у колоні портрет свого батька. Він лише двічі встиг побувати на святковому параді. Под Ржевом служив, пулеметчиком був. І коли двоїх їх вбило, а він без рук залишився. І прийшов додому. А от рідним Лідії Іванівни не пощастило почути переможні залпи. Її батько та його рідний брат загинули у роки війни. Ми служили от на поймі Херсон драли. І тут і погибли. Плачемо. Ну, праздник зустрічаємо кожен рік. Йдемо з задоволенням у нього, тому що наші папи, дяді і браті не дожили. Приєднується до параду переможців і Наталя. У руках вона також тримає портрет своєї бабусі. Михаличенко Таїсія Івановна воювала на фронті, вона у нас в Германії була, воювала з німцями. Низький їм поклон за те, що вони воювали, дали нам, благодаря їм ми живемо, вони воювали все-таки. И у нас есть дети, у них внуки, правнуки были. Всех ветеранов с праздником поздравляю, чтобы они были здоровые, все воевали, побеждали, чтобы все были добрые. Здається, сьогодні парад зустрічає рекордна кількість херсонців. Люди прийшли привітати ветеранів із 68-ю річницею Великої перемоги. Вже на схилах Дніпра біля монумента невідомому солдату відбувся урочистий мітинг. Традиційно урочистим маршем перед присутніми пройшли військовослужбовці ракетної частини, співробітники підрозділів міліції, курсанти морехідної академії та морехідного училища рибної промисловості. Користуючись можливістю, херсонські комсомольці провели флешмоб на знак протесту проти перейменування вулиць у місті Херсоні, оскільки в інакший спосіб представники влади їх чути відмовляють. Після офіційних урочистостей учасники заходу вшанували героїв Великої Вітчизняної війни хвилиною мовчання та поклали квіти до вічного вогню.
Хочу поблагодарить ветеранов наших за ту победу, которую они нам принесли, то есть за ту возможность жить, за то, что дали следующим поколениям возможность вообще родиться, то есть потому что действительно было и на жизнь, на смерть стояли. То есть я вот, ну, как бы изучал вот свою историю, знаю, что вот все мои прадеды не вернулись, то есть не вернулись с войны, все погибли, то есть, и, конечно. Ну и в этот день я пришел отдать им как бы почесть. Желаем жить долго и счастливо, чтобы кто-нибудь когда-нибудь внимание побольше им обращал. Конечно, здоровье самое главное, побольше, чтобы еще прожили. И вообще это такой праздник необыкновенный, что пусть счастье, здоровье и мир на земле будет. Я поздравляю ветеранов, желаю счастья, здоровья, успеха в жизни. І щоб ніколи не було війни. Віра Пілісна, Віталій Бізюк, телеканал «Херсон Плюс».